В ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас! Сьогодні з 9 ранку і до 17 9 вулиць обласного центру залишаться без електроенергії. Про це йдеться у повідомленні на офіційному сайті Хмельницького обленерго. Світла не буде через ремонтні роботи. Електроенергію відключать на вулиці Авіаційній 23, на Білгородській та на провулку Білгородському. Також світла не буде на провулку Дачному, Дубівському та Затишному. На вулиці Кобилянської 5, Ломоносова та провулку Ломоносова. 9 малюків народилися уночі у обласному центрі, з них 5 дівчаток та 4 хлопчика. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Жанна Вовк. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 600 грамів, найбільша – 3 кілограми 550 грамів. З рахунком 40-100 баскетбольний клуб «Хмельницький» програв удома столичному «Київбаскет». Сутичка відбулася у рамках чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд вищої ліги. Про це повідомив тренер хмельницького клубу Павло Каплун. За його словами, гравці «Київбаскет» були сильними суперниками. Перед нами команда є прототип команди збірної У-18 України. Тобто тут 6 гравців з них, підсилена ще гравцем суперліги. Думаю, що не потрібно було представляти ту людину. Ну, тому і такий відповідний результат. Реально результат той, котрий відповідає теперішній підготовці команди на сьогоднішній день. Тому на 10 краще, ніж вчора, але абсолютно не задоволений ані якістю гри нашого боку. Наступна гра жіночого баскетбольного клубу «Хмельницький» відбудеться на початку грудня. Вдома прийматимуть київський баскетбольний клуб «Мобі». Наразі це всі новини. Побачимось!